значить, це власне закону про очищення влади. Я не буду об этом акцентировать увагу, все понятно, о чем говорится. Значит, УВС здесь, в области, подлегало проверке 559 працівників УМВС. Из них 332 працівники структурных підрозділів та галузевых служб УМВС. 227 працівників галузевых служб міських і районних відділів УМВС. Надали згоду на проведення перевірки 558 працівників. 331 працівник структурних підрозділів і галузевих служб МВС і 227 працівники міськрайонів. Одного працівника звільнено з роботи за власним бажанням. Тобто один, який не надав згоду, він був знятий, звільнений з органів причин за власним бажанням. Це начальник УМЗ МВС Аніщук. Значит, тобто всі особи, які 558 підлягало, значит, вони всі подані в перевірки. На сьогоднішній день перевірку припинено відносно, согласно закону, відносно 7 працівників в зв'язку з їх звільненням з органів вирішення справ за власним бажанням 2 чоловіка і 5 через хворобу. В зв'язку з набуттям чинності закону України про очищення влади, полковник міліції Пастух Валерій Григорійович наказом МВС 28.10.14 року був звільнений з органів внутрішніх справ і поставлений на задання згідно цього закону. Тобто один реально був звільнений. Так. На даний час перевірка продовжується по всім фактам. Значить, встановлена комісія, є склад комісії, відповідний туди і громадський входить, туди і голова комісії, заступник начальника МВС Сакіран. Значить, по відповідно закону во всі інстанції составлені, направлені документи на перевірку даних фактів. Во всі служби галузеві направлена інформація стосовно участі слідчих, сотрудників кримінального блоку, в участі безпосередньо в розслідуванні тих справ, які були згідно закону потім закриті і підлягають очищенню влади. Моніторить зараз повністю інформація, надається склад комісії, значить, согласно графіка, коли він там прекращає роботу, я зараз не можу. В 2016 році він прекращає. А так, кожен місяць ми слухаємо близько 50-80 чоловік. 10 чоловік. Уточніть, будь ласка, Пастух, це той службовець, якого автомайдан затримував за алкоголь, за кермом якого? Ні? Я не знаю, певно. Я говорю о начальнику УБОЗа, Пастух Валерій Григорійович, полковник міліції.